От сьогодні ми спробуємо з вами запалити воду, звичайну воду. Звичайне заняття звичайного гуртка юних винахідників та раціоналізаторів. Можете подивитися, в ній немає ні олії, ні спирту, тільки що набрана із крана. Цей гурток діє при Красилівському НВК номер 5 як філія Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Наявність характерних бульбашок на поверхні парафіну говорить про те, що пішло його випаровування. Власне, шановні, оці пари і горять. Термічні властивості парафіну використала для свого винаходу красилівська 11-класниця Олександра Гайданакіс. Школярка удосконалила енергозберігаючу термокружку. Каже, створила її, щоб економити електроенергію. Лишній раз не ставити чайник, чи то він був газовий, чи то він був електричний, а просто скористатися енергозберігаючою кружкою і все. Термокружка, у конструкції якої використовується парафін, енергоефективніша за ті, які зараз випускає промисловість. Вартість термокружки сягає десь від 120 до 230 гривень, які зараз випускає промисловість. Якщо ж взяти наше удосконалення, воно, по-перше, піднімає на відсотків 20 її енергоефективність, при цьому не додаючи ніякої її вартості. У такій чашці чай чи кава зберігається гарячою протягом півтори години. В школі користуюсь, п'ю чай, бо на перервах не встигаю випити, на уроках не можна, то користуюсь кружкою. А це колективна робота красилівських юних винахідників. Назвали її «акуляча кров». Установка складається з двох електродів, схеми, яка захована, під'єднана до мережі і з відра, яке наповняється водою. Через 15-20 хвилин роботи установки утворюється фунгіцид на основі міді. Це, по суті, гідроокис міді, який набагато м'якше працює, ніж бордоска рідина, яка застосовується зараз в сільському господарстві на основі купром-2С4 і вапна. Зокрема, під час експериментів блакитний фунгіцид вдало боровся із фітофторою, або, як кажуть народі, пожовтінням листя, що призводить до втрати урожаю. Ми окропляли ним цибулю, картоплю і зрозуміли, що урожай збільшився на 20%. Винахід красилівських юних кулібінів гідно оцінили на всеукраїнському рівні. Також робота посіла призове місце на міжнародному конкурсі у Грузії. Конструкцію винаходу поки що тримають в таємниці. І таке, в надії, що ми колись її таке запатентуємо, секрет ми поки що тримаємо в планах патентування. Тому що, як ми розкажемо, то будь-хто, вона настільки проста, що будь-хто може її зробити в себе вдома. Це лише невелика частина винаходів красилівських гуртківців. Очолює юних вундеркіндів вчитель фізики місцевого НВК, власник двох патентів на винаходи Юрій Гуменюк. Він переконаний, в Україні велике майбутнє. Ми навіть випереджаємо Росію по кількості винаходів в рік. Коло 400 винаходів на 1 мільйон населення в рік у нас припадає.